Це музей історії села Московка, розташований у місцевій школі. У 70-х роках минулого століття його заснувала тодішня вчителька історії Алла Лук'янівна Сидоренко. Енергійна і невтомна дослідниця все життя присвятила вивченню історії рідного краю і свої знання передала багатьом поколінням школярів. Нині краяни з гордістю називають свій музей центром патріотичного виховання молоді. Заслужений вчитель України. Людина, яка закінчила Одеський педагогічний університет, і тут вона працювала спочатку вчителем історії, а пізніше вже і директором багато років. Натхненно популяризувала Алла Сидоренко імена двох видатних земляків – братів Миколи та Адріана Кащенків. Обидва народились на хуторі Веселому, що в 19 столітті розташовувався біля річки. Від цього поселення залишився лише цей старовинний цвинтар на одному з високих берегів. Місцеві кажуть, що ці кам'яні хрести брати Кащенки бачили у дитинстві. Село Кащенкове колись було, це старі козацькі поховання залишились. Хто тут похований, неясно, надписів немає. Хто що, не знаю, хто їх ховав і коли це було, ну дуже давнє. Старший брат став видатним біологом, молодший – письменником, який у своїй творчості оспівував запорозьке козацтво. Українським Стівенсоном називали його сучасники за романтичне подання історичного матеріалу. Нині дослідницьку справу Алли Лук'янівни підхопили її колеги і вже нові покоління учнів. Зокрема, шестикласниця Діана Галишич взяла участь в обласному конкурсі юних екскурсоводів шкільних музеїв і посіла друге місце. Дівчинка захоплено розповіла конкурсній комісії про Адріана Кащенка. І ми називаємо його «Співець козацької слави». А чому іменно «Співець козацької слави»? Тому що Адріан Феофанович Кащенко писав про козацтво. Отаманів, гетьманів, про Івана Сірка, про Всагайдачного писав. І цікаво, наприклад, ми читали з Діаною, яка захищала роботу, значить, «Великий Луг». «А чому?» – каже, тобі сподобався «Великий Луг» оповідання. Каже, там описується так гарно наша природа Запорізького краю. Я просто в захопленні. Твори Адріана Кащенка вивчають одразу на кількох шкільних предметах, підкреслює Ірина Ясинська. І навіть є оповідання для дітей, мандрівка для дітей. Наші учителі початкових класів використовують сторінки із цієї книжки для позакласного читання, для покращення техніки читання дітей. Заразом і дітей заохочують до читання, вивчення свого рідного краю. Ми вивчаємо у 8 класі якраз період козацтва. І деякі твори про видатних гетьманів, отаманів я використовую навіть на уроках історії. Вплетене в життя краян і ім'я старшого брата Адріана – Миколи Кащенка. І цікаво у нього була особливість, що він саджанці намагався дарувати. Дарувати навіть мешканцям в селах для того, щоб вони теж розводили свої сади. І от, можливо, саме це, любов до садівництва, посприяло тому, що наш земляк Микола Феофанович Кащенко так полюбляв займатися садівництвом. З дерев горіхів, що росли у селі з часів Кащенків, педагоги та учні висадили на території школи сад. До речі, інструкцію, як висаджувати дерева, взяли у письмових архівах садівника. Це велетні такі, це ще ровесники нашої школи, це були висаджені горіхи ще при Аллі Лук'яновні. Вона їздила в Київ за насінневим матеріалом, а ми вже продовжуємо, ми вже з горіхів цих дерев намагаємося вирощувати саджанці і далі продовжувати цей сад висаджувати. Нині у селі триває громадське обговорення щодо його нової назви. Серед запропонованих – ясні зорі, вишневе, мальовниче. Є й пропозиція Кащенкове. Які варіанти затвердить робоча комісія, стане відомо наприкінці квітня. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.